Його тіло приховували 8 днів. Навіть матері дозволили його побачити лише за кілька хвилин до поховання. Сьогодні віддали землі Валерія Олійника. Він загинув у Голованівському лісі за досі не з'ясованих обставин. У подіях, що передують смерті, фігурують впливові можновладці, місцеві очільники прокуратури та міліції, а також народний депутат. Можливо, якщо ви надто вразливі або поруч із вами діти, вам не варто дивитися цього сюжету. Односельця Валерія Олійника отець Володимир бачив щодня. Каже, дивакуватий був чолов'яга, але добрий. Рубав сусідам дрова, копав городи, зі зброї мав сокиру і ніж. Це людина така, значить, сокира в нього, ніж і мішок. Він бере той велосипед і йде, чи в ліс, чи де. Знайшов бутилочку, він її в мішок. Знайшов чобіт, тапочок, який він мішок. Приїжджає додому, підписує це все і складає. Бояться його ніхто не боявся, він нікому злого не робив ніколи. Того дня у Валерія вкрали велосипеда, йшов додому пішки і не дійшов. Мати Любов Олійник згадує, за 2 дні по смерті сина до неї завітали гості – 2 жінки та 4 чоловіки. Щось шукали в хаті, розпитували про Валерія, а наостанок залишили грошей за умови, що нікуди не піде. Приїжджали великі люди, так назвались. Вони заходили і шукали бумаги, і шукали одежу, і все. Ну то воно без толку. Оце від усіх 200 рублів грошей дали мені. Ховати Валерія Олійника у Грушках збиралися ще вчора, однак з райлікарні зателефонували лише сьогодні. А цей чоловік вже 8 днів його не можемо поховати. За тілом Валерія Олійника їде вся грушківська громада і 81-річна мати. Жінка каже, на упізнання тіла її не запрошували, не були в трупарні й односельці. Нікого, ні голову сільського раду не питалися, ні свідетелів не брали сусіди. Ви розумієте, робили, творили, що хотіли. Упізнати загиблого просто біля моргу грушківці не можуть. Воно закрите в пленки обмотане. Його замотали, чи то він, чи не він, не знаю. Ви скажіть, його можна відкрити, щоб мама подивилася, чи не можна? Без коментарів. Понятно. Без камери і без мікрофону. У якому стані тіло та чому його так щільно закрили, не каже і працівник трупарні. А скільки там поранених? Я не знаю, це все до судмедексперта. Упізнання роблять просто на машині. Матір та завідувач Грушківського кладовища. Зав цвинтаря каже, ніколи так тіла не приховували. Хай яка спека не була б і скільки б тіло не пролежало б у морзі. Да, він, 100%. На обличчі поранень немає? Ні, є, що то голова шатається. Я не знаю, що голову відрізали йому, чи що? Ну що, голова шатається, тіло ні, а голова шатається. Довідку про смерть у лікарні не дають. Відряджають до слідчого Кіровоградського відділу прокуратури. У документі написано, загинув через гостру втрату крові внаслідок вогнепального поранення. Селяни формулюванням здивовані. Чисельні вогнепальні поранення. Чисельні. Нижчих кінцівок з використанням пластики. Нема очків. Вогнепальної зброї. З використанням вогнепальної зброї. То і нанесені ушкоджень. Отак. У прокуратурі пояснюють, чому для ідентифікації тіла було легше знайти Олійникових шкільних друзів, аніж його матір. Хто був на той момент встановлений, той був приглашен. Це було в перші сутки. Это была ночь. А кого легче установить, мать или друзей? Вы так не хотите нормально общаться, да? Слідство ще триває. Раз у раз повторює слідчий. Зразки взяли на експертизу. Скільки вона триватиме, хто зна. Однак про те, що в труні не ціле тіло, у висновку про смерть нічого не зазначено. Все з'ясовується лише на кладовищі. А друга де? Нема ноги, нема. Нема другої ноги? Нема. Ах, Боже! Після смерті односельця грушківці тепер бояться. Бояться ходити до лісу. З Кіровоградщини Павлина Василенко, Сергій Гришин. Програма «Вікна» СТБ.